Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук. Пане Сергію, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучатися. Вітаю вас і слава Україні! Героям слава, слава силам оборони, вітаю! 24 вересня у нас на календарі, традиційно будемо починати із, власне, подій минулої ночі. Ніч на 24 вересня російські війська атакували Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» двома керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69, ще однією ракетою невстановленого типу. Також Росія запустила 81 ударний БПЛА типу «Шахет», 66 з них було збито. Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України, уточнюють, що основний напрямок удару засобів повітряного нападу був спрямований на північ та центр України. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, як цю ніч південні регіони пережили? Ну, власне, сигнал повітряної тривоги лунав і в Одеському регіоні, на Миколаївщині, зрозуміло, Херсонщина, захоплюємо Запоріжжя, там теж ситуація не є простою, вона є складною щодо авіаційного озброєння, авіаційних ударів. Власне, працювали засоби протиповітряної оборони, перш за все, на Миколаївщині, там були знищені шахеди, досить непогано попрацювали, влучань не допущено, як завжди, там уламки шахедів потрапляють, відповідно, цього разу на будівлю, яка не експлуатується, виникла пожежа, але вона була дуже швидко ліквідована. Щодо Херсону, то там не лише БПЛА, там більше навіть, скажімо, робота ствольної артилерії ворожої з лівого берега. Ну і що стосується Одещини, я сказав, що цього разу вона використовувалася більше як транзитний регіон. Це досить часто таке буває, коли ворог запускає шахеди, які якраз і летять дійсно в центр нашої держави або на північ, і летять з півдня. Це було Приморсько-Ахтарськ вчора, з цієї локації запускали, то через північ Одеської області ці БПЛА летіли для того, щоб бути знищеними або локаційно їх приглушили, посадили засоби РЕБ. Так що, в принципі, відносно спокійно. Пане Сергію, на вашому телеграм-каналі вчора було досить таке емоційне звернення, що стосується подій на українському фронті. Відчуваєте зневіру? Питаєте ви у кожного із своїх підписників, із наших глядачів. Зараз вилікую. От зараз, власне, хочу з вами поговорити про те, що у нас відбувається на фронті. Можливо, хтось не бачив цього звернення. Дуже рекомендую телеграм-канал Сергія Брачука. Якщо не підписані, підпишіться. Так само підтримайте, власне, підпискою нашу ту платформу. Отже, військовий 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» говорить про те, що зараз ситуація в районі Курахового та Вугледару складається не на користь Збройних сил України. Далі, учора ж були повідомлені від військового експерта Костянтина Машовця про те, що він пише, я дослівно зацитую, я би порекомендував нашому суспільству бути морально та психологічно готовими до того, що Збройні сили відійдуть із Селідового, Торецька та Вугледара. Це зовсім не обов'язково має статися, і я дуже хотів би помилятися, пише він, але з тієї інформації, яка зараз у мене є, це ймовірний сценарій розвитку подій на найближчий час. Отже, ваша оцінка ситуації на фронті і, ну, власне, кому був присвячений ваш пост емоційне звернення? Ну, перш за все, нашим громадянам України, яким дійсно треба бути готовими до того, що ті події, які сьогодні розгортаються на фронті, вони на даному етапі, на жаль, складаються, тут погоджуюся з своїм колегою Костянтином Машовцем, що складаються не на нашу користь. На жаль, і це очевидно. Я можу сказати, звичайно, що до цієї ситуації призвели і ті проблеми, які виникли на той час і тривали понад півроку між Україною та Сполученими Штатами, вірніше, внутрішні проблеми Сполучених Штатів, політичні, вони загальмували допомогу, обіцяну допомогу від цієї держави Україні, і це відбилося на полі бою. Це при тому, що я завжди кажу, що вдячний нашим союзникам за ту допомогу, яку вони надають і надавали. Але на той час це відіграло, на жаль, вирішальну і зі знаком мінус роль на тоді ще Авдіївському напрямку. Зокрема, ми пам'ятаємо, як Росія почала свої просування, цю кампанію воєнну ще у жовтні минулого року. І, власне, на сьогодні ми маємо наслідки того, що відбулося тоді.
того, що відбувається, в принципі, і на зараз, тому що ті пакети допомоги, вони знову якісь йдуть дозовані, треба більше. Треба більше боєприпасів, мова йде перш за все про артилерійські боєприпаси, які не просто мають ці запаси нас привести до певного паритету з російськими окупантами, а навіть перевищити їх для того, щоб цих новин, про які ми сьогодні говоримо, зі знаком мінус, на жаль, їх не було. Власне, розуміння реалій і того, що відбувається, це якраз і найгарніший рецепт від зневіри. Тому що, ну, логічно, якщо ми розуміємо, в чому суть проблеми, то принаймні маємо розуміти або розмірковуємо над тим, як цю проблему вирішити. Тому часу на зневіру немає. Сьогодні дійсно нам треба бути готовими до того, що швидше за все населений пункт Вугледар наші війська залишать. Я, звичайно, чую зараз і ваших глядачів, і своїх підписників, які скажуть, і цілком аргументовано і логічно, 2.5 роки під час повномасштабного вторгнення Вугледар, він, наприклад, закопав в українських степах як мінімум майже 2 склади окремої бригади морської піхоти Російської Федерації. Ми це пам'ятаємо, коли наші бійці спалювали ці колони ворожі, коли ворог атакував в лоба. Наразі ворог тактику змінив. Наразі ворог використовує тактику охоплення населених пунктів клешнями, і це він демонструє в тому числі і по Вугледару. Якщо подивитися уважно на мапу, ми бачимо, що Вугледар атакується як мінімум з 3 позицій, з 3 напрямків. І це важко сприймати будь-кому, і мені в тому числі, але давайте поставимо на терези життя наших військових, тих, що тримають Вугледар, зокрема нашої славетної, легендарної 72-ї бригади чорних запорожців, і навіть втрату такого важливого населеного пункту, який має панівні висоти Вугледар. Звичайно, ще раз кажу, це важко сприймати, не досить приємно, але це реалії, і тому збереження життя наших бійців, воно є, очевидно, пріоритетним у цьому плані. Зберегти життя, відвести на відповідні позиції, провести ротацію, в тому числі до комплектування, зокрема цієї бригади, в тому числі як і інших, що дасть можливість надалі протидіяти ворогу. Ворог, який, на жаль, і це теж реалії, чому все треба сприймати так, як воно на сьогодні є, подобається нам чи ні. Ворог на сьогодні на цьому Покровсько-Торецько-Курахівському напрямку зосередив особовий склад і техніку, яка б вона не була, розконсервована, не досить там на ходу, як кажуть. Але сьогодні це переважає наші сили і наші можливості ресурсні. І, власне, одну з причин я вже назвав. Технологічно те, що в нас є, наша зброя, як і наші піхотинці, вони, звичайно, піхотинці на голову вищі і краще підготовлені, ніж російські штурмові групи. Але цього м'яса багато у росіян. Озброєння технологічно краще, але його не вистачає, власне, про це я сказав. Тобто у нас, на жаль, сьогодні немає, а це класика будь-яких воєнних дій, на жаль, немає вирішальної, підкреслюю на слові, акцентую увагу, слово вирішальної переваги над тими силами і засобами, які є у ворога. Тому з цим доведеться змиритися. Є ще не досить добра новина, тому що якщо Вугледар ми відходимо, я не хочу говорити слово «падає», Вугледар ми відходимо з позиції, то ворог зможе розблокувати залізничну дорогу, яка йде на Крим. Тобто через Волноваху, оцей напрямок там Вугледар тримав під вогневим контролем, і ворог не міг повноцінно користуватися цією залізницею для того, щоб йти... Але таку нову залізницю, правильно, пане Сергію? Так. Не ту, що будували, та, що є. Ту, що вони будували, вони хотіли якраз цим компенсувати, але не вийшло. Так от, власне, ця залізниця запрацює тепер, і ми розуміємо, що це ускладнює наші дії, в тому числі і на півдні. В тому числі і на півдні, плюс прямий шлях на Крим у ворога по суходолу тепер є.
Зараз не буду говорити про ті рецепти, що можна зробити, не буду казати, дайте ракети, ми завтра все це закриємо, розбомбимо. Я цього поки що казати точно не буду. Так от, власне, звичайно, втрата Вугледару, відхід з позиції на Вугледарі, все-таки буде відбуватися в тому числі і не дуже добре може відбитися на інших напрямках по Покровську, по Торецьку, по Курахово. Тому на сьогодні чи є рецепт від цього всього? Звичайно, це, ну, якщо згадаємо, до речі, з негативу, ще затягування закону про мобілізацію. Це відіграло свою роль, що бригади своєчасно не поповнювалися. Ну і, власне, що можна протидіяти цьому? Звичайно, це наповнення ресурсу нашого, відповідно, союзниками. Якщо ми говоримо про технологічну зброю, це ротація, підготовка, ротація старих, підготовка нових бригад, які зможуть замінити ті бригади, що понесли втрати, для того, аби ворога все-таки зупинити і не допустити провалу фронту, зберегти людей і, звичайно, максимально надалі наносити ворогу ураження. Все рівно впевнений, що у росіян з часом мають виникнути проблеми з цими атаками. Ми ж бачимо сьогодні, що вони фактично пішли ва-банк. Вони для себе малюють не лише дедлайн, який всі озвучують, день народження так званого президента так званої Російської Федерації Путіна. Я думаю, що дедлайн дещо інший. Він як мінімум до виборів в Сполучених Штатах, а можливо навіть трошки й туди далі, до вступу у нову посаду нового президента. А він буде новий, в будь-якому разі, без прізвищ зараз скажу. Тому ворог хоче максимально зараз заграбастати те, що він може, далі спробувати перевести війну, надати їй такий локальний характер, позиційний характер, для того, щоб готуватися до більш широкомасштабних дій у майбутньому. Про допомогу і про підтримку наших союзників. Про це зараз детальніше з вами хочу поговорити в розрізі матеріалу New York Times, який посилається на президента Чеської Республіки Петра Павла. Він, знаємо, таким активним був, ну і залишається людиною, яка підтримує Україну, до речі, людина військова. Так от, New York Times цитує його заяву про те, що Україні необхідно визнати, що деякі території можуть залишитися під контролем Росії, принаймні тимчасово. Цитата. Чеський президент звертає увагу на те, що дружні Росії, популістські лідери, такі як прем'єр Угорщини Орбан, вони підривають європейську єдність через війну, а втома від 19 місяців війни зростає всюди. Саме тому, цитата, Україні доведеться реалістично оцінювати свої перспективи повернення територій, окупованих Росією. Це все, бачите, матеріал виходить напередодні важливих перемовин, які зараз наша делегація веде у Сполучених Штатах Америки. Як трактувати цей матеріал, як трактувати таку заяву Петра Павла? Знову ж таки, акцентую увагу на тому, що людина військова. Ну, по-перше, поважний президент Чехії висловлюється про чужі території. Я хотів би послухати його, якби він так говорив, наприклад, про ті самі, я перепрошую, судети, які в тому числі були однією з причин Другої світової війни. Це наприклад. Звичайно, легко говорити, коли це не стосується тебе, при всій повазі до поважного президента і поважного генерала, це без іронії, він наш друг, і з друзями тому й говорять відверто. Йому легко говорити, і ще раз скажу, тому що це наші землі, наші території. Чому він так легко, і не лише він, не говорять про прем'єра Орбана, а просто констатують факт, що він підриває там основи європейської єдності. Та візьміть його за шкірку і викиньте з тієї європейської єдності. Якщо щось болить і пігулки не допомагають, треба скальпель. Я про політичний скальпель, звичайно. І треба тоді від тієї метастази позбавлятися і вливати свіжу кров у вигляді України. Все дуже просто. Я не хотів би зараз порівнювати висловлювання пана Павла з висловлювання міністра закордонних справ Польщі Сікорського, де там теж роздаються нам поради, що робити з Кримом, як робити з іншими нашими територіями.
ми ж це прекрасно розуміємо, що і повертаючись до допомоги союзників, несвоєчасне надання відповідних ресурсів зменшило потенціал України в обороні. Хто в цьому винен? Українці? Питання риторичне, і відповідь ми на це питання знаємо. Знову таки, хочеться залишатися конструктивним, без емоцій. І ще раз хочу сказати, що ні українське суспільство, ні український президент, впевнений, не готові і ніколи не будуть торгувати нашими територіями. Як можна торгувати або обговорювати взагалі такі торги, якщо мова йде про рідну маму, для когось з нас ці тимчасово окуповані території є малою батьківщиною? Нормальна людина собі це уявити не може. З іншого боку, ми говоримо про ті реалії, які на сьогодні є, і ті реалії, які є у наших союзників, і бачення того, що відбувається. Звичайно, тут треба працювати дуже багато українській дипломатії, це те, що я бачу, а вона взагалі під час війни, я думаю, працює чи не найкраще взагалі не лише в історії України, а й в сучасній дипломатії Європи і світу. Просто надзвичайно, не подобається це слово, але я його використав, надзвичайно потужно. Звичайно, ми мусимо говорити про те, що тиск на Росію має продовжуватися, санкції мають працювати, ставати жорсткішими, бо економіка Російської Федерації все рівно має відчути, це найголовніше, відчути, що ця війна її веде до повної катастрофи. Адже Путін боїться найбільше розвалу Російської Федерації. І його треба змусити оцими інструментами, а також гарантіями безпеки з боку наших партнерів і союзників поставити перед фактом. Або війна закінчується Росії проти України, або завтра Росії не буде. І це факт. І, власне, не лише ці, звичайно, аргументи і фактори, вони сьогодні мусять впливати на наш світогляд в тому числі. Україна не торгує і не буде торгувати територіями. Але ми маємо готувати себе до поповнення нашого ресурсу, до зміцнення нашого оборонного воєнного потенціалу для того, щоб продовжувати боротьбу і досягнути тієї мети, про яку ми говоримо, нашої перемоги. Адже для нас перемога в тому числі – це збереження української державності, це збереження української нації, це, власне, мова йде про збереження життів наших рідних і близьких. Є моменти, які нас взагалі можуть не влаштовувати, але це реалії, які треба сприйняти, зрозуміти, як у них діяти, що протиставити і змінювати ситуацію на краще для себе. Пане Сергію, про Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, ви згадали. Зрештою, він спробував виправдатися стосовно цієї скандальної заяви про тимчасово окупований Крим. За його словами, обговорення можливості переведення Криму під мандат ООН та проведення референдуму стали частиною, цитата, гіпотетичної дискусії. І Польща залишається відданою підтримці територіальної цілісності України. Як гадаєте, наслідки роботи нашої дипломатії? Виправдання таке собі, по-перше, ну, як кажуть, бо не дуже його, чесно кажучи, сприймаєш, але тим не менше. Перше було сказане слово, воно вилетіло, і вже потім з'явилося друге. В будь-якому разі, якщо ми говоримо про Крим, то тут має вирішувати не лише дипломатія, а і військовий чинник. Однозначно. Бо Росія тільки тоді розуміє щось, якщо вона отримує по пиці. І, власне, тут має бути те саме. Я вже сказав про ті реалії, які на сьогодні є, які будуть формуватися найближчим часом. Ну, давайте, президент не просто так нашої держави говорить про кілька місяців, відповідно, з жовтня, ну, давайте, з вересня по грудень нинішнього року. Це там саме дійсно той проміжок часу, який нас готує і занурить ті реалії, які, можливо, нам не до кінця будуть подобатись, м'яко кажучи. Але це будуть реалії, які дадуть змогу наблизити нас все рівно до перемоги і до миру. І в цьому жодних сумнівів. Тому ми слухаємо пояснення, аргументи наших союзників,
звичайно, реагуємо на них і сподіваюся, спільно все-таки знайдемо ті варіанти рішення, які нам збережуть державу. Оце найголовніше на сьогодні. Оце найголовніше. Росія йде ва-банк, ще раз кажу, тому треба це розуміти, забути про ті так звані червоні лінії, які Україна, ну, власне, всі вже нівелювала з боку Російської Федерації. І мені дуже подобається вислів прем'єр-міністерки Данії, яка сказала про те, що Росія порушила найголовнішу червону лінію, коли вона залізла з війною проти України. Оце це базово, оце треба теж розуміти. Пане Сергію, а стосовно іранських балістичних ракет, тема взагалі цікава, якщо аналізувати західні ЗМІ. Минулої суботи агенція Reuters повідомила про те, що іранці росіянам нібито передали ці ФАТХ-360, але без пускових установок. Там різні варіанти пояснення, чому так відбулося, наводяться. І один із варіантів – це те, що все ж таки Іран хоче зберегти комунікацію із Заходом. Далі, The Guardian, свіжа заява, цитує The Guardian президента Ірану Масуда Пазашкіяна, який взагалі заперечив надання Росії балістичних ракет. Дослівна цитата. Ми готові сісти за стіл переговорів з європейцями та американцями, щоб вести діалог і переговори. Ми ніколи не схвалюємо. Кінець цитати. Ваші коментарі з приводу розвитку подій навколо ось цих 200, так, за підрахунками преси, там цифра навіть 220 була, балістичних ракет, які нібито іранські вже має Росія. І тут такий погляд. Власне, все очікувано, тому що Іран ніколи не був, не дивуйтеся, союзником Російської Федерації. В плані на сьогоднішньому етапі, я більше про це, він є ситуативним союзником Російської Федерації. Для чого? Ну, по-перше, Іран пройшов відповідний процес зняття санкцій, видихнув, і більше на нього поки що там особливо ніхто не накладає, всі санкції не повертає, там, крім деяких. По-друге, вони змогли вплинути для своєї економіки позитивно продажем тієї зброї, зокрема шахедів, які вони втюхали Російській Федерації. Бачите, ці шахеди, їх треба збивати, бо вони несуть собі загрозу для України. І, власне, найголовніше, що новообраний президент озвучив Ірану про те, що готові сісти за стіл перемовин. Тобто, ще раз кажу, Росія ситуативний союзник. Я не кажу про те, що не є ситуативним союзником Захід або Сполучені Штати на якихось етапах, але все-таки залишають поле для маневру іранські посадовці, перші особи Ірану. І вони торгують сьогодні з нашими союзниками-партнерами, що, мовляв, ми от готові, давайте про це говорити. Я думаю, що такі натяки навіть з боку Ірану для Росії не є гарним сигналом. Хоча вона своє отримує, вона за це платить гроші, то їх якби це, можливо, і не турбувало би. Але треба дивитися за тим, як буде ситуація розвиватися, звичайно, особливо подивитися на реакцію наших колег і союзників. І дуже цікаво завжди, знаєте, в таких ситуаціях, хто перший до кого поїде на зустріч. Оце важливо. На якому рівні ця зустріч може відбутися, якщо відбудеться. І тоді стане зрозуміло, наскільки серйозно все те, що озвучується, виглядатиме. А там дали, не дали ракети, чи дали без пускових установок, чи без якогось гвинтика, чи цвяжка там щось надали. Ну, це вже, знаєте, це вже більше, мені видається, таким творчим здобутком тих журналістів, які про це пишуть. Але от якщо між рядочків, то я думаю, саме отак виглядає те, про що я сказав. Тому що Ірану вигідно, звичайно, і торгувати з усім світом, і працювати з усім світом. Я думаю, що і тут більше зацікавленості все-таки можливо, ніж з Росією. Росію сьогодні видоюють як ту корову усі, кому хочеться, насправді. Починаючи від Північної Кореї, яка сьогодні, я думаю, там вони відчувають себе старшим братом по відношенню до Російської Федерації. Ну, такі відчуття. Бо це вони їм допомагають, а не навпаки. І до них їздять з протягнутою рукою. Власне, як і з Іраном, який претендує давним-давно на відповідну свою роль у світі, зокрема у тому регіоні, де він знаходиться географічно.
Пане Сергію, поки, як ви висловилися, оці ситуативні партнери Росії її видоюють. Блумберг пише про те, що наступного року, у 2025-му, Росія планує на чверть збільшити свої воєнні видатки. За рахунок чого? Цікаве питання. За рахунок продажу тих ресурсів, які в них є на сьогодні, хоч і набагато дешевше, ніж вони розраховували. Я ще раз хочу сказати, Росія готова на все, вона йде ва-банк, тому що вони розуміють, що те правління путінського режиму, яке на сьогодні дійшло до саме цього стану, воно все рівно один прекрасний момент закінчиться, і вони бояться найбільше розвалу. Тому це намагання зберегти свою владу, збільшенням в тому числі і видатків на оборону. Знову таки, і розуміємо прекрасно, що ці видатки, це, ну, скажімо так, давайте я проведу спробу паралелі. Може, не досить коректні, не досить точні, але це вже щось на схоже на бажання продовження холодної війни. І далі, чим закінчилася холодна війна для Радянського Союзу, ми всі прекрасно знаємо. Тільки для Росії цей час він набагато швидше плине, ніж це було для Радянського Союзу. Нехай буде так. Це не прогноз, ще раз кажу, це такі відчуття. Ви мене зараз якраз своїм питанням на це наштовхнули. До речі, про відчуття і про прогнози. Все одно ж тема оголошення можливого мобілізації в Росії, вона залишається актуальною. Зараз пішли зливи, зокрема в західних ЗМІ, про те, що російські генерали Путіну на початку року про це ще говорили, але він на це не зважується. Як гадаєте, до кінця року чи можуть якісь певні обставини підштовхнути його на те, що він все ж таки зважиться на цей крок? І головне, що це означатиме, наскільки підвищиться виклики для наших оборонців, для наших збройних сил, якщо таке трапиться? Ну, по-перше, пам'ятаєте, відомий також указ, я його згадаю, Путіна про збільшення чисельності Збройних сил Російської Федерації на певну кількість людей, але, знову таки, для розуміння, цих людей треба забезпечувати відповідно ресурсами, починаючи від забезпечення підрозділів відповідною штатною, я підкреслюю, технікою. Ну і, власне, той ресурс, про який я сказав, це і продовольство, і так далі, тому подібне. На це треба ресурс витрачати. Оце зростання військових розтрат російських, так, видатків. І, власне, про це говорить. І щодо мобілізації. Вона ж ця мобілізація триває, насправді. Має на сьогодні не такий відкритий характер, має такі скритні форми, як, зокрема, запрошення на контрактну службу, там величезні виплати. До речі, ці величезні виплати, вони можуть відіграти для російських регіонів такий злий жарт. На це дуже сподівався, що вони такі величезні гроші платять своїм контрактникам. Тому чи вдасться переконати Путіна, це може бути питанням часу з одного боку, а з іншого, режим Путіна, як будь-який диктаторський режим, він боїться будь-яких проявів, підкреслюю, будь-яких проявів незгоди зі своєю політикою, внутрішньої незгоди. А така може з'явитися. Я не вірю в те, що це будуть повстання росіян, що вони там вийдуть масово на мітинги там і так далі, тому подібне. Але коли почнуть забирати молодь, яка мала б служити строкову службу, а їх будуть, як кажуть, забривати в солдати з 18 років, то все рівно певні соціальні, ну, не бунти, звичайно, так, але прояви соціальної нестабільності, вони мають проявитися на Росії. Режиму це не те, що навіть не подобається, йому це не потрібно, тому що це все, що може режим зруйнувати, а режим цього боїться. Тому дійсно треба подивитись за ситуацію, як вона буде складатися. Ми сподівалися на те, що це відбудеться, бо ситуація на фронті може для росіян погіршитися. На сьогодні, принаймні, тактичні успіхи в них є, але втрати все рівно величезні, величезні. І мобілізаційний ресурс має бути поповнювати ті втрати, які будуть зростати. Поки що вони у росіян десь 0 на 0 виходить, на жаль. Як будуть критичними, то ті мобілізації і без мобілізації не обійтися. Пане Сергію, щиро дякую вам за цю розмову, за те, що знаходите час та можливість ділитися своїми роздумами з нашими глядачами. Для нас це дуже важливо. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Дякую.
До зустрічі. Сергій Вачук, речник Української добровольчої армії «Південь», був разом із нами. Я традиційно закликаю наших глядачів, будьте активними під час перегляду цього відео. Чекаємо на ваші вподобайки, чекаємо на ваші тематичні, конструктивні коментарі, поширення цього відео. Ну і, як я вже закликала, під телеграм-канал Сергія Брачука, де завжди актуальна інформація, і підтримайте своєю підпискою нашу ту платформу. Так будете в курсі усіх подій і матимете фаховий погляд на ті чи інші події.